Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Анжела Цирульник, професійний коуч-тренер, який позиціонує себе не тільки окремому коучингу, а також є засновником трансформаційного клубу, який допомагає розвивати особистість людини з допомогою настільних ігор. І я дивлюсь, що ця ланка зараз дуже сильно розвивається, і саме Анжела, як я бачу, позиціонує себе в експертності дуже високого рівня. І я це навіть бачу і перевіряв на собі. От її експертність хочу зараз уточнити для вас. Тому зустрічайте Анжелу Цирульник, і вона дасть відповіді на декілька запитань для вас, для мене і для всіх, хто бажає далі прослуховувати цей відеоролик. Привіт, Анжела. Привіт. Скажи, будь ласка, от що саме спонукало тебе, от більшість людей, вони мають запитання собі. Типу, дивляться, що коучинг взагалі це легко. Вони дивляться збоку під призмою, хоча я розумію, що це дуже-дуже клопітка праця. Дуже клопітка праця і першочергово над собою, щоб потім допомагати клієнтам. От що саме тебе, таку гарну, турботливу жінку, маму багатьох дітей, спонукало от рухатись в цьому напрямку коучингу? Ну, напевно, першочергово я опинилася на такому етапі свого життя, коли замислилася, а що мені робити далі, чого я взагалі хочу. Таким чином я прийшла до коучингу. Потрапила на фестиваль розвиваючих ігор в Києві, зіграла в ігру трансформаційну, в якій я зрозуміла, що та мета, до якої я йшла попередньо багато років, вона для мене зараз не актуальна і не приносить мені ніякого задоволення. Тоді я замислилась і дізналась про коучинг. Спочатку сама його проходила. Коучинг мені допоміг мало того, що зрозуміти, чого я хочу взагалі у майбутньому, що мені приносить задоволення, які процеси мені приносять задоволення. І таким чином я для себе виявила, що професія коуча, вона для мене дуже приємна. Тому що вона допомагає людям пізнати себе в першу чергу, мотивуватись до чогось, скажімо, знаходити найкращі рішення для себе. Ну і коучинг – це те, що розширяє свідомість і показує більше можливостей для людини. І це приносить користь людям. Для мене виявилося важливо займатися тим, що приносить користь людям. Тому коучинг прийшов в моє життя як професія. Анжела, я зразу хочу задати запитання. Просто я був сам на коуч-сесії у Анжели і розумію, що зараз я ще працюю над тим коучем. Це вже пройшов рік часу, я в тебе був рік часу тому. Uh-huh. Я ще досі працюю над тим, щоб цю ціль, яку ми от проговорювали детально, яку ми з Анжелою просто вдирали і викопували з середини, я зараз ще маю її досі опрацьовувати. Тобто не то, щоб маю, я хочу її опрацьовувати, тому що це ми настільки глибоко взяли, що тепер результат потрібен підкреслювати з діями. От скажи, будь ласка, скільки взагалі людей, які після твоїх коуч-сесій, вони роблять ті кроки? Яка статистика, можливо, якась у тебе вже є своя, тому що у тебе багато людей пройшли коучинг. Скільки людей все-таки беруть і роблять те, що ви обговорили на зустрічі? Ну, можу сказати, що практично 100%. Mm-hmm. Тому що коучинг, він допомагає зрозуміти певні речі. Не просто, от як мені це зробити, та? А для чого мені це, навіщо мені це потрібно, заради чого я це буду робити. Це першочергове питання. Коли людина для себе це відкриває, розуміє, от саме тоді відкривається мотивація щось робити. Тобто, коли ми говоримо на коуч-сесії, обговорюємо, скажімо, запит, це ще не є результат. А результат саме тоді, коли людина починає щось робити. У кожного своя швидкість, і кожен на своїх етапах життя. Ось, і я дуже рада результатам, які є в людей. Тобто, я тільки спостерігаю певні зміни в динаміці. Буває і так, що після пару коуч-сесій людина йде і працює, і довгий час, там певний навіть тривалий, навіть опрацьовує цей запит. Це ще від запиту залежить. А може бути і так, що досить швидко йдуть певні зміни, і людина потребує ще і приходить на додаткові коуч-сесії.
Або, можливо, вже відпрацьовує, скажімо, певну сферу свого життя, з'являється щось нове, що також потребує, скажімо, опрацювання, розуміння, і тоді знов приходить на коучинг. Добре, дякую за чудову відповідь. Справді, от кожен, хто зараз спостерігає це відео, можете відчути, наскільки глибоко Анжела може допомогти. І я це кажу не так, як людина, яка спостерігає зовні, а людина, яка була в цей момент на коуч-сесії і відчуває от цю енергетику. Тобто, коли ми спілкувалися, Анжела завжди спокійно і ніжно допомагає вирішити любе запитання. Вирішити навіть не сама, вона рішення не дає, а коучингу дуже класно, що ви самі замислюєтесь над кожним вашим запитанням, над вашою відповіддю, що так сильно і глибоко прокачує мозок, деколи аж кажеш «Вау! Круто! Як я цього не знав раніше?» Ось. Ну, я хочу ще запитати таку трошки відхилену тему, оскільки я не хочу сильно прив'язувати там трансформаційні ігри в коуч-форматі до коучингу. От скажи, будь ласка, що саме спонукнуло тебе до проведення настільних ігор і коучингу? Я так зрозумів, ти була на фестивалі. Тобі заімпонувала одна гра, яка трансформаційно повпливала на тебе, і ти вирішила, що твоєю місією також є допомагати з допомогою настільних ігор іншим людям. Ну, це чисто моя думка з боку. А скажи, будь ласка, свої враження, чому саме настільні ігри прийшли в твій коуч-формат у життя твоє? Ну, я побачила і зрозуміла, що настільні трансформаційні психологічні ігри – це такий інструмент, який допомагає в ігровій формі виявити, скажімо, якісь свої власні потреби. Скажімо, якщо є якесь нерозуміння якихось ситуацій, не можеш знайти рішення або просто подивитись, скажімо, на якусь свою життєву стратегію. І в ігровій формі ці процеси дуже легко відбуваються. Плюс до всього в ігровій формі набувається досвід, який можна потім використовувати в реальному житті. Тому що в грі є ми реальні, на різні ситуації ми реагуємо, якби в житті в реальному реагували. І, скажімо, те, що проживається в грі, це реальний досвід. Тобто ці емоції, вони є реальні. Рахується, що ти вже прожив це. І, скажімо, якщо така подібна ситуація трапляється в житті, то ти вже до неї підготовлений. Ну, тому трансформаційні ігри і мають таку величезну цінність. І цей шлях також досвідом. Тому я зрозуміла, що це такий інструмент, по-перше, дуже цікавий для людей. Тобто в ігровій, в цікавій формі, спілкуючись, можна для себе щось проявити, щось вирішити. І він є результативний. І в наш час це людям дуже потрібно. Ну, тому я звернула увагу на трансформаційні ігри. Вони стали невід'ємною частиною мого життя. З задоволенням це роблю. Ну, а коучинг мені тільки допомагає зробити їх більш результативними для людей. Чудово. Зразу от виникло запитання, Анжел. От, наприклад, потенціал настільних ігор на фоні онлайн-ігор, на фоні взагалі онлайн-життя більшості людей. Тобто, він зараз такий затьмарений трошки, затемнений, так? Якби ще не повністю сонце освітило його. Ну, не дуже популярний у світі. Є країни, звісно, де є концентрація дуже великої популярності настільних ігор, в тому числі Німеччина, зараз в Америці активно починають грати настільні ігри. Бо вони виводять людей з онлайну і дозволяють їм справді оце відчути, пережити в житті і виводити свій життєвий рівень, свою комунікативність. А комунікативність – це внутрішня привабливість людини, легкість спілкування з людьми, взагалі симпатія другим людям з допомогою, як то кажуть, комунікативності. Вона є дуже ефективною, а в онлайні цього немає багато, оскільки ми спілкуємося з монітором, і це така своєрідна закритість. От. Є країни, де є концентрація. Якщо дивитись на весь світ, як ти думаєш, от, який потенціал взагалі настільних ігор у цілому світі на ближніх там, 5 років, на твою думку? Я не знаю, який він буде за 5 років, але я точно знаю, що цей потенціал буде зростати. Тому що насправді трансформаційні ігри, вони завойовують, скажімо, люди
більше і більше приймають участь в трансформаційних іграх, тому що це їм допомагає, тому що це результативно. А вони є різного напрямку. Абсолютно, є бізнес-ігри, є, скажімо, пізнання себе, плюс там занурення в дитинство, знайти там певний ресурс, є розуміння, є комунікативні ігри, ну, їх є безліч. Розумію. Тобто потенціал буде зростати? Анжела, ось ти тільки що сказала, що у тебе гру грала маленька дитинка, якій зараз 5 років, якби. Коли ми з психологами створювали «Почати знову про», там ми написали 11+, оскільки вважали, що ті запитання, вони можуть деколи не бути зрозумілими для дітей. Скажи, будь ласка, от як твоя дитина відреагувала на ці карточки, на запитання, і чи для себе вона щось отримала? Першочергово скажу, що в трансформаційних іграх створюється певне поле енергетичне в залежності від того, хто грає. І гра тече таким чином, щоб кожен зміг для себе отримати саме те, от, що йому потрібно. І, скажімо, є певний запит на гру, також як в кожного гравця, так і в мене як тренера, або взагалі навіть в компанії. Та? І якщо є запит розважальний, то і гра йде таким чином, скажімо, як розважальне. Ми гарно проводимо час. Та, там в дійсності в грі є карточки, скажімо, які можуть бути, по-перше, нецікавими для менших дітей, ну і взагалі навіть для дітей. Та? І також є такі карточки, можливо, що діти не змогли б на них відповісти. Ну, так як, скажімо, створюється таке певне поле в залежності від компанії, то коли ми грали і коли грали мої діти, нам потрапляли саме такі карточки, які були актуальні для них. І мої донечці маленькі, 5-річні, та також потрапляли карточки, на які вона з задоволенням відповідала, і питання були зрозумілі. Навіть у нас такий дуже смішний був дуже момент, та їй потрапилася карточка. Вона в мене така дівчинка дуже серйозна, бо вона зростає в сім'ї, де вже всі дорослі. Ось, і вона так дуже відповідально поставилася до гри. І їй потрапило запитання, які ви маєте недоліки. І в неї була можливість, був вибір, або про це говорити, або по умовах гри там пару кроків зробити назад. Ну, вона вирішила відповідати, і вона сказала про свій певний недолік, скажімо, який вона вважала недоліком. Ось, ну, ситуація для нас була дуже смішна, та ми сміялися, і ну, максимум отримали задоволення. Я зрозумів. А ще зразу питання, воно коротеньке, виникло тільки що само по собі. Чи після кожної гри людина от може розвивати свій рівень комунікативності? Чи покращується цей левел комунікативності у людини? Тобто, бо це важливий внутрішній інструмент, бо кажуть, зустрічаємо людину по обличчю, там, по зовнішньому вигляду, а вже внутрішній світ, його внутрішні цілі, цінності, бажання і так, як він їх виговорює, тобто ми тоді вже його сприймаємо зовсім по-інакшому. Чи це впливає на от комунікативний рівень людини? Чи кожна гра здатна? От після кожної гри людина покращує свій левел там на певний відсоток? Чи це правда, чи ні? Як думаєш? Так, обов'язково впливає, тому що люди знаходяться в певному колі. Та? Це вже є колектив, де мусять спілкуватись один з одним, реагувати один на одного, приймати один одного. Ну і, скажімо, в грі складається ситуація, де вони змушені певні моменти спільно вирішувати. Ось. Ну, а що мені ще подобається в грі «Почати знову про»?
що там є можливість, скажімо, іншим гравцям задавати також питання, якщо їм щось не зрозуміло, або вони відчувають, що питання не досить там щиро або там відкрите. Ось, ну це також покращує комунікацію. Навіть якщо, скажімо, людина дуже сором'язлива по житті, так, і трошечки може бути десь в якихось моментах важкувата. Але саме в такому колі, в такому просторі ігровому, скажімо, ну, от ці такі невеличкі комплекси, вони також вони просто рушаться, і люди забувають, коли вони знаходяться от в такому ігровому просторі, про якісь, скажімо, незручності. Розслабляється, довіряє тому простору. Тому трансформаційні ігри є такими чудовими у всіх відношеннях. Зрозумів. Скажи, будь ласка, от давай трошки вже від гри відійдемо. Я справді приємно вражений твоїми коментарями, відгуками, оскільки отримав для себе багато нового стосовно гри, оскільки ми з Анжелою спілкуємось дуже рідко. А зараз є змога дати багато запитань, уточнюючих саме для вас і для себе. Я отримав то, що хотів, і відповідь були настільки глибокі. Я сподіваюся, що кожен для себе щось може почерпнути. А мені тепер цікаво, щоб Анжела порекомендувала. От є багато людей, які зараз нас дивляться. Це відео буде пов'язане з коучингом. Скажи, будь ласка, от що ти порекомендуєш новачку коучингу? Коучеру, який хоче стати коучем, ну тобто професійним коучером, там чи просто стати самим-самим відомим коучером в Україні на початок, а потім в світі і так далі. Ти маєш на увазі, що я можу порадити тим людям, які би хотіли здобути перший професію крок. Коуч? Так, перший чи крок. Взагалі ознайомитися з коучем? Вони хочуть так само, як Анжела, в завишній для себе атмосфері допомагати людям, вирішувати їхні там з різних сфер запитання, допомагати вирішенню цих запитань. Тобто бути таким стимулом для цих вирішень. От, що б ти порекомендувала тій людині, яка дивиться і каже, я хочу стати коучем? Ну, напевно, я могла би дати декілька порад. В першу чергу, мабуть, тим людям, які ще не знають взагалі, як і що вони, чого хочуть, можна як мінімум придбати собі гру. І пробувати вже в своєму, скажімо, вузькому колі, з друзями, з родиною, десь на роботі, пограти. Навіть в розважальну гру. Це хороший процес і для зближення, для створення більш довірливого простору. Скажімо, це те, що виводить, скажімо, із певної зони комфорту, та це дещо нове і по-іншому. Ну, це як мінімум. Друге, що я могла би порадити, якщо, скажімо, виявиться, що такий процес, як хочеться допомагати людям, робити щось корисне, або мати якусь діяльність, або навіть просто в задоволення, як, скажімо, і для власного розвитку, або для когось, то, звичайно, що можна повчитись коучингу. Коучинг, він абсолютно є безпечний. Безпечний в тому, що коуч, він нічого не вчить. Він не вчить свого власного досвіду, не передає його. Це коуч – це просто інструмент, який володіє певними техніками, які допомагають людині відкрити і пізнати себе. Ну і на інших процесах також. Тобто там нічого свого нема. І тому це і дуже цінно. Якщо комусь подобається такий процес, звичайно, що можна поцікавитися, щось є багато літератури по коучингу навіть для себе. Скажімо, навіть зрозуміти, що це за процес, для чого це він, що він дає, як він відбувається. Тобто це корисно, навіть таке пізнання от тої сфери, це корисно як для себе, для свого власного розвитку, розуміння себе, так і для інших. Навіть мати
ці вміння навіть десь на роботі, скажімо, в колективі з кимось спілкуватись, навіть якісь порозуміння в сім'ї. От ці знання і ці вміння не можуть допомагати. Тобто у всіх сферах, не обов'язково навіть просто як професію мати. Ну, якщо, скажімо, мати як професію, у нас в Україні є багато, скажімо, шкіл, які цього вчать, і курсів також. Я особисто закінчила школу, інтегральну коучинг-школу Алла Дніпровська «Живе діло». Вона є найкращою в нас в Україні. І я дуже задоволена, я вчусь досі. Коучинг – це те, що постійно спонукає тебе до якогось руху вперед. Тобто це про розвиток. Ну і, звичайно, бути в тому процесі цікаво, і ти постійно розвиваєшся сам, щось ще вчиш, щось пізнаєш. Навіть працюючи з людьми, коучинг – це практика. Тобто постійно практикуєшся, ти все одно розширюєш свої вміння, знання, кожен раз щось нове усвідомлюєш, навіть сам. Тоді я зроблю такий підрахунок. Перше, це якщо людина хоче ставати коучером, вона може собі придбати гру трансформаційну або комунікативну, з якою вона буде робити крок за кроком і удосконалювати свій навик комунікативності. І доповнити це потрібно книгами, другий пункт. Книги, які вони є доступні і в інтернеті, і в онлайні, і можна їх придбати, так? Так. Ну, я би не сказала потрібно. Якщо є бажання, якщо люди відчувають цю потребу та хочуть розширити свої знання, тоді так. Третє, звісно, щоб максимально удосконалити, це виділити частинку бюджету, справді піти на навчання, оскільки ми тільки звикли, що на школі навчають і в коледжі далі навчатись не потрібно. Тобто в менталітеті закладено. Все рівно треба пробити цей менталітетний такий бар'єр, цю оболонку, і все-таки піти на коучі навчання до експертів, які справді в цьому руслі і експертні, і допомагають, і також на цьому і заробляють кошти. Відповідно, це своєрідний обмін енергії. Тобто треба взяти і вкласти в це гроші, проінвестувати в себе, в свої знання і просто піти до експерта навчитися. Це вже третє. І четверте, ти казала, що треба практикувати. Звісно, без практики немає результату. І якщо, наприклад, постійно читати книжки, ходити на тренінги там, чи грати ігри, цього якби не буде сильно відображатися в професіоналізмі, і наскільки це буде допомога людям, невідомо. Потрібно практикувати, робити крок за кроком, не боятись першого кроку, ти кажеш, так? Що завжди треба рухатись. Ну, звичайно, що так. Знання, навіть якщо їх просто маєш і нічого з ними не робиш, не використовуєш у своєму житті, вони їх просто мертві. Ось, а якщо ти їх використовуєш для того, щоб щось робити, рухатись, розвиватись, працювати, ну, це можуть бути абсолютно різні процеси, то тоді вони мають цінність. Ось, але перед тим всім, саме головне, що би я сказала, як коуч, і це треба задати питання. Задатись питанням, чого я хочу. Задати собі питання, чого я хочу. Чого я хочу насправді від життя, чого я хочу від своєї діяльності, чи я хочу цього насправді. А коли я буду це мати, як я буду почуватись от з тим, навіщо мені це і заради чого я буду це робити. Ось, і любі процеси, любі починання, які б то не були, хоч рішення здобути якусь професію, рішення робити щось нове, або, скажімо, там, починати робити щось нове, навіть розвивати те, що я маю, завжди задавати собі ці питання. Ну, в принципі, так. До речі, так. Тоді приходить ясність, і тоді розумієш, потрібно тобі то чи ні, і якщо ні, скажімо, то тоді шукати те, що потрібно. Зрозумів. Дуже слушна думка на рахунок того, що потрібно діяти. Справді дії формуються також, коли ви заплатили. І Анжела дуже дала доцільний приклад. І коли ви купуєте гру, чи ви купуєте собі книги для прочитання, чи коли ви купуєте курс навчання з професіонального коуча, чи йдете в школу коучингу, де навчають вас в групі, то ви все рівно платите. І тоді ви за знання будете будете голодні на ці знання, оскільки ви віддали цю енергію, ті гроші, які ви заробляли,
і чи заробляли ви їх інтелектуально чи фізично, якби ви віддали за це гроші. І, звісно, ви хочете отримати максимум, побільше, і ви тоді будете працювати. Такий стимул, він починає працювати вже в нас десь в Україні, третій рік, коли люди йдуть на тренінги, оплачують, і тоді масово втілюють ті знання, які там отримали. Бо вони зробили оплату. Тому дуже слушна думка, і я рекомендую кожному до цього прислухатись, оскільки сам раніше так не думав, і хтось зараз може дивитися це відео і казати, ну, це не для мене, це не до мене відноситься, я люблю Шарву, я собі скачаю, десь щось отримаю. Ви скачаєте, воно у вас побуде на комп'ютері в важливих документах півгодини, потім далі воно переміститься в архів, і все. І ви не прочитаєте, не подивитесь, чи там не пограєте, і отакого типу буде якби бульбашка, яка просто лускає. Ще запитання до Анжели, сьогодні фінішне запитання, оскільки у нас багато було цінних таких матеріалів. Скажи, будь ласка, що б ти порекомендувала от людині, яка зараз дивиться це відео, і от від душі, от ти прожила вже своє життя, там частинку свого життя, так, маленьку частинку свого життя. Скажи, от що ти, яку ти от її в одних тренінгах називають ціль? Оцей кристал, який витягується з великої склянки води, наприклад, оцей кристал, який буде самий цінний для людини, яка зараз от за монітором. Саме цінне полюбити себе. Причому полюбити різносторонні усіх відношення. Не просто егоїстично, я хочу, щоб все було по-моєму. Без очікування від когось чогось, а полюбити себе як саму головну людину в своєму житті, як саму велику цінність, те, що я маю. Це я і моє життя. Полюбити себе, роблячи для себе щось корисне. Це, скажімо, полюбити своє здоров'я, полюбити свій зовнішній вигляд, полюбити себе в тому, що я хочу бути щасливим, я є щасливий. Жити із станом щастя, бо щастя приходить в стан щастя. Полюбити себе як людину, яка достойна і варта всього. От всього, чого хочеться. У нас всіх, ми всі різні, є різні потреби. І, скажімо, цілі і потреби когось, це добре, але це не факт, що, наприклад, я як особистість цього хочу. І все, що робиться, все, що маєш намір робити, робити відштовхуватися від того, від своїх власних інтересів, від того, що я себе люблю, і не шкодити собі. Дякую, Анжела. Так що люди, друзі, колеги, оточення, ви просто використовуєте це, оскільки в Анжели досить таки глибокий досвід, плюс досвід коучингу, вона працює з багатьма людьми, і оцей кристал, він справді знадобиться. Задайте собі запитання, яке тільки що озвучувала Анжела, і вона вам допоможе. Допоможе вам виявити ті ніші, ті ланки, ті шляхи розвитку, які вам будуть саме найбільше імпонувати до вашої душі. А зараз хочу подякувати Анжелі Цирульник, з нами вона була сьогодні дуже відкрита, відверта, і ця інформація, яка в цьому відео, вона справді є цінною. Тому було б взагалі супер, якби ви собі занотовували всю інформацію, або передивились відео, ще раз перезанотували і прийняли це в своє життя, оскільки дії, як каже Анжела, вони спонукають до результатів. Дякую Анжелі. Нагадаю, це професійний коуч-тренер, яка хоче принести більше позитиву, більше усмішок, більше щастя у життя більшості людей. А це, відповідно, якщо кожна людина буде щасливіша, хоч на трішки, буде впливати на весь світ. Бажаю вам цього самого. Дякую, Анжело. Дякую. Друзі, па-па. До зустрічі.